і 5 чарівних голоси. Християнський гурт «Метаноя» не схожі на відомих співаків, і їх музику не почуєш по радіо. Вони – це щось зовсім інше, глибше та світліше. А починалось усе у далекому 2015-му. Тоді хлопці-семінаристи спробували разом щось зіграти. Як бачимо, ідея виявилась вдалою. Зібралися один вечір і вирішили спробувати щось пограти. Пограли, сподобалося і вирішили робити далі такий гурт. Гурт наш називається «Метаноя». Назва «Метаноя» походить з такої грецької мови, означає «покаяння». А якщо українську написати, це буде «мета кого? Ноя». Кахон, сопілка, бас, соло та ритм гітара в поєднанні створюють чаруючу музику. Самі музиканти називають її християнським роком. Але послухавши «Метаноя», розумієш, що їхні пісні за настроєм. Ось, наприклад, ця має карпатські мотиви. Хлопці проживають у Києві, але самі приїхали з усіх куточків країни. До Кривого Рогу вони завітали у рамках їхнього різдвяного турне. Концерт проходив у костелі Успіння Пресвятої Богородиці і був цілком безкоштовним. Музиканти обирали міста для турне не просто так, а ті, де жили і вважають їх своїм домом. Так символічно по місцю життю, де ми прожили, де ми виросли, хочемо поділитися своєю творчістю для своїх рідних і близьких людей. «Метаноя» виступила з 11 різдвяними колядками. Серед них були і авторські. Взагалі у записі «Метаноя» багато пісень, написаних самими музикантами. І є музичний альбом «До неба». Почув в інтернеті про цей гурт «Метаноя» і мені якось інтересні голоси, інтересні у них пісні про Бога, різні колядки, душевні пісні, душевні отакі різні голоси. От саме так в семінаристі, от я от слухав і інших, то їх там досить цікаво. І от виступ хлопців навіяв слухачам різдвяний настрій. Більшість навіть підспівувала музикантам. Для них ці творчі години з гуртом «Метаноя» стали справжнім святом. Цей концерт дійсно є таким святом, бо якраз в періоді, коли святкуємо Різдво Христове, то спів колядок він підносить духа, дає таку радість, дає таке відчуття, що небо наближається до людини. У Кривому Розі концерт вже позаду. Далі хлопці прямуватимуть на північ, щоб познайомити зі своєю творчістю усю Україну. Олена Трунова, Микола Нечипуренко, Перший міський.